В Івано-Франківську відбулась зустріч сільгоспвиробників з начальником головного управління фіскальної служби в області Іриною Столярик. Аграрії незадоволені диференційованою системою дії спецрежиму оподаткування за видами сільськогосподарських операцій, про що відверто говорили присутнім. До чого це може призвести? До складності обліку, саме найголовніше, тому що облік фактично дуже ускладнюється, а кваліфікованих кадрів у нас не так дуже багато, щоб слідкувати за обліком. Так, ми все розуміємо, що в західних цивілізаціях створюється додана вартість, от так як і ми виробляємо продукти, ми створюємо додану вартість. Але там є відповідні компенсатори, і вони чітко працюють. У нас додана вартість є, компенсаторів немає. Також бізнес зазначає, що можливі вимивання обігових коштів. Тому вважають зміни до податкового кодексу в аграрному секторі недопрацьованими і такими, що шкодять розвитку та існуванню галузі. У фіскальній службі заявляють, що уряд уже напрацьовує зміни. Як відомо, внесені зміни в систему оподаткування аграрії стали компромісом співпраці нашої держави з Міжнародним валютним фондом, який підтримали парламентарі і президент. Однак, враховуючи занепокоєність бізнесу, на сьогодні ведуться перемовини щодо вдосконалення спецрежиму. На сьогодні у Верховній Раді України зареєстровано 3 законопроекти, які мають на меті підтримку аграрного сектору. А фіскальна служба продовжує проводити зустрічі з представниками бізнесу, аби почути їхню думку і спільно напрацювати пропозиції щодо зміни діючого законодавства за урахуванням специфіки нашого регіону. Мар'яна Циганин, Михайло Коршняк. Новини телеканал «Раї».